Суспільне телебачення закриває програму «Фольк-мюзик». У цій програмі брали участь народні колективи, тисячі народних колективів, аматорів з усієї України. Бюджет Суспільного телебачення на наступний рік передбачено 2 мільярди гривень. 2 мільярди гривень – це перерахунку по курсу скільки? 70 мільйонів доларів. Дайте будь-якому іншому комерційному каналу. Україні, Плюсам, ICTV, Інтеру, будь-якому каналу, Ньюсвану, 112-му, дайте 70 мільйонів доларів на місяць. Я думаю, що вони зроблять самий потужний канал у Європі. Суспільне телебачення отримує 70 мільйонів доларів на рік бюджет, їхній рейтинг нижче отого плінтуса. І вони закривають програму «Фольк Мюзик», позбавляючи можливості пенсіонерів слухати свої улюблені українські пісні. Наші улюблені пісні. Пошти закривають, не дають пенсіонерам можливості отримувати листи від дітей, яких не бачать. І ще й програму «Фольк Мюзик» закривають. Я вимагаю від Суспільного телебачення прибрати свої руки, Алласанія, від народної програми «Фольк Мюзик». Не позбавляти українських громадян, українських пенсіонерів, українську молодь можливості чути чудові українські пісні і чудові українські колективи, аматорські народні колективи.